Доброго ранку, Вадиме. Так, звісно, ми продовжуємо новинами, адже вони в марафоні саме зараз. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». В Росії знову заявляють про масовану атаку безпілотників. Губернатор Липецької області повідомив про роботу ПВО у регіоні, а місцеві жителі у соцмережах пишуть, що дрони влучили у військовий аеродром. Триває потужна детонація у районі складів з боєприпасами. Влада оголосила евакуацію з 4 населених пунктів поблизу литовища. Зупинився громадський транспорт. Понад 500 жителів залишилися без електроенергії. Влада заявила про 6 постраждалих, а напередодні ввечері про ракетну атаку заявляли і у Росії. Російському Білгороді місцеві телеграм-канали повідомляли про кілька вибухів у місті і публікували відео автівок, що горять. Каренка 3, перельот русський, що горить. На тлі подій у Курській області президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні розповів, що протягом дня тричі заслухав доповіді головкома Олександра Сирського. Зазначив, що вони результативні, але подробиць не розкрив. Головне, каже, там йшлося про те, що потрібно нашій державі саме зараз. Я вдячний кожному воїну, кожному солдату та командиру, які забезпечують захист наших українських позицій та виконання завдань нашої оборони. Українці вміють досягати своїх цілей, і це не ми вибрали досягати цілей у війні. Росія принесла війну на нашу землю і повинна відчувати, що нею зроблено. У зверненні йшлося і про розмову з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Він доповідав про постачання озброєнь та техніки Збройним силам України. Голова СБУ Василь Малюк доповів президентові про операції українських захисників проти російських диверсій та спроб замахів усередині нашої держави. 2 людини загинули і 11 поранені внаслідок вчорашнього обстрілу Селидового на Донеччині. Серед постраждалих – 5-річна дитина. Про це повідомляє голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. Росіяни скинули на місто планерну авіабомбу. За даними прокуратури, це була, вірогідно, ФАП-500. Внаслідок цього пошкоджені 20 багатоповерхівок, 6 адмінбудівель та 3 підприємства. У постраждалих – мінно-вибухові та уламкові поранення різного ступеня тяжкості. Люди госпіталізовані. Всі відповідальні служби працюють на місці. Двоє братів загинули на Сумщині внаслідок російського авіаудару. Як повідомляє місцева влада, окупанти напередодні атакували Юнаківську громаду. Кабами вгатили по школі у селі Могриця. Двоє братів 22 та 6 років, які були на подвір'ї навчального закладу, загинули. Ще 6 жителів області поранені. У місцевій ОВА додають, за минулу добу росіяни скинули на Сумщину рекордні 56 керованих авіабомб. Під вогнем були 5 районів – Путильський, Шосткінський, Конотопський, Охтирський та Сумський. В останньому почалася обов'язкова евакуація з 5 громад, до яких дістає російська армія. Вивезти планують до 6 тисяч місцевих жителів. Рятувати цивільних службам допомагають міжнародні партнери та волонтери. Одна людина загинула, ще одна поранена внаслідок ворожих обстрілів Дніпропетровщини. Напередодні протягом дня ворог неодноразово бив по Нікопольщині. Вранці росіяни з артилерії атакували сам районний центр. Снаряди поцілили у місцеву лікарню та вбили 50-річного працівника медустанови. Є літній потерпілий і в Покровській громаді. Йому надали медичну допомогу. Загалом по Нікопольському району напередодні було більше 3 десятків атак. Під ворожим вогнем були населені пункти Мирівської, Покровської, Червоногригорівської та Марганецької громад. Обстрілами пошкоджена лікарня, дитячий центр, багатоквартирний будинок, комунальне підприємство, пожежна частина та агрофірма. Окупанти продовжують тероризувати мирних жителів Херсонщини. За повідомленнями місцевої влади, напередодні ввечері ворог атакував передмістя Херсона, Антонівку. Поранені 2 чоловіків. Один з них був у своєму авто. Росіяни скинули вибухівку з дрона. Також ворог бив по Береславу. З важкими травмами шпиталізований 71-річний місцевий житель. У чоловіка, зокрема, травматична ампутація плеча. Атакували напередодні окупанти і сам Херсон. Вранці вгатили по багатоповерхівці в центральному районі міста. Там минулося без постраждалих. Пізніше через ворожий обстріл Дніпровського району обласного центру вибухову травму та контузію отримала 23-річна дівчина.
М'ясні штурми, шалені втрати та російська рулетка на мінному полі для дезертирів. Двоє полонених кримінальників, які нині дають свідчення в СБУ, розповідають про моторошні звички, що панують в окупаційному війську. При цьому самі себе окупантами не вважають, передусім через те, що не зовсім усвідомлюють значення цього слова. Про пару колишніх ув'язнених, яким пощастило вижити на запорізькому напрямку. Далі в сюжеті. Моя цель была не убивать людей, а как-то пропетлять от срока 14 лет. Я на лагере был, сидел, и мне обманули, дали бумагу подписать, что я как бы на вольное поселение поеду, отработка, на работу, а оказался на войне. Ці двоє кримінальників з Ростовської області дивом вижили після свого першого завдання. 32-річний Аркадій, що сидів за наркотики, по тому, каже, прозрів. Я подумав, що нас всіх на м'ясо кидають. От два дні нас бомбили, це перша задача наша була. Два дні бомбили, потім прийшли ребята, ми одразу здались. У нас 12 чоловік вивезли на завдання на трьох бадиках. І сказали, йдіть, там нікого немає. Із 12 чоловік ми знайшли тільки 2 чоловіка, останніх всіх вбили. 39-річний Михайло Ром був засуджений за крадіжку. Розповідає, у їхньому війську панують моторошні звичаї. Дезертирів, приміром, змушують грати у російську рулетку на мінному полі. Якого намагається вбіжати, його потім везуть на поле мінірване. Якщо пройде, то виживе, якщо ні, то його розорвуть клочки. От і все. И такие случаи были, вы о них знаете? Да, такие случаи были. Много ребят, которые вывозили, больше не привозили. Це при тому, твердить Аркадій, що бойові втрати захмарні. У нас рота стерлась за 8 днів буквально. Всіх просто відправляють, і ніхто не повертається. Нас, як зеків, очень на м'ясо просто запустили. 110 чоловік, і з 110 чоловік залишилося, мов, чоловік 6-7. І то це такі начальники. Ви вважаєте себе окупантом? Ні. Почему? Я вообще не понимаю, ради чего я там находился, ну, вот на данный момент. Ну, понятно. На тот момент... Вы подписали в тюрьме контракт, что вам скостили срок и заплатили денег. Ну, я не ради денег шел. У меня... Ну, ради свободы, хорошо. Ради свободы. Вот за этим вы и приехали. Вы не считаете себя оккупантом? Оккупантом? Ну... Но вам значение слова известно? Нет. С нашей стороны я ничего не вижу человеческого. Вас командиры не стращали украинским пленным, что лучше не сдаваться, тут пытать будут и так далее? Говорили, да. А что говорили? Ну, чтобы взрывали себя сами, чтобы не сдавались, чтобы не были трусами и убили себя лучше, чем сдаться в плен. Михайло, а з ним та Аркадієм нині працюють слідчі СБУ, закликає інших російських арештантів відмовлятися укладати контракти з Міноборони. Якщо, звісно, ті хочуть жити. Ребята, не підписуйтесь. Лучше сидіть по 20 років. Якщо б я знав, я лучше сидів би ще 30 років. Я коли бачив, що чому і трупів, я в мене все в душі просто перевернулося. Я не чекав, що я взагалі виживу. Я більше не хочу туди. Андрій Поштів, Артем Диженков, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Служба безпеки України затримала двох диверсантів, які на замовлення російських спецслужб планували серію підпалів на об'єктах «Укрзалізниці». Співпрацювати з ворогом погодилися молодики 22 та 17 років. Старший, який уже має судимості за хуліганство і шахрайство, через анонімний телеграм-канал отримав замовлення підпалити релейну шафу поблизу однієї з вантажних станцій у столиці. До сумнівного заробітку він запросив і 17-річного друга. Придбали все необхідне і зафільмував на відео відзвітували про скоєне. Зловмисники отримали 1500 гривень авансу, та щоб їм виплатили решту суми, мали здійснити цілу серію підпалів. 22-річний Палій нині вже під вартою, а його неповнолітній спільник під нічним домашнім арештом. Обом загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Майже 75 мільйонів гривень потрібно, щоб відновити до 70 будівель, побитих під час ракетної атаки у столиці 8 липня. Такі попередні розрахунки районної влади. Відбудову планують оплатити коштом громади. Гроші вже знайшли. Посадовці працюють з документами. Та мешканці одного з пошкоджених будинків бояться, що поки дійде до ремонтів, вони будуть безхатьками. Будинок уже місяць без даху і стеля на горішніх поверхах відвалюються шматками.
Майже місяць від 8 липня, як в цей під'їзд влучила російська ракета під час масованого обстрілу. Завали розібрали до котловану, через аварійні стіни місце прильоту огородили сигнальними стрічками, всі комунікації від будинку відрізали, тож більше тут ніхто не живе. А от в сусідньому дворі будинку людям клопіт. У квартирах жити можуть, бо стіни цілі. Та дах після прильоту ракети рознесло на друзки. З тої сторони була вибухова хвиля, і це все знесло. Пан Владислав з родиною мешкає на горішньому поверсі. Спостерігав, як рятувальники затягували діри плівкою, де до удару був шифер. Закрили плівкою, і що толку? Ось вона діра. І через цю діру все сюди тече прямо нам на голову. Заливати стелю збиту з дерева і глини почало з першими дощами. Щоразу вона промокає усе більше, кілька шматків вже відвалилося. Лило, відпало, там така вона розмокла, іначе ота глина така м'яка, на пісок на пляжу. А з того боку впало просто шмат. Слава Богу, що ні на кого не впало. Та сама біда й у сусідів. Мокру квартиру з просілою стелею показує пані Марія. Каже, намагалася говорити про це із комунальниками, що обслуговують будинок, та марно. Ось дивіться стеля. Це вже ж скільки просила, ходила до кого? До управляючого, до мами, ходила до головного інженера. Сказали, все робить горисполком. Все робить горисполком, ми віддали туди депутатам, і вони все роблять. Мені до чого немає ніякого діла. Я живу з дітьми на першому, і якщо заліє до того стану, що вимкнуть електрику, то ми просто залишимося на вулиці. Мені немає до кого йти, немає до кого підселятись. Пані Леся, переживаючи, що діло до зими, а будинок без даху, сусідами спробували прийти до управителя будинку. Ми були в ЖЕКу, ми були в керуючій компанії, ми телефонували на 1551, на 1554. І нічого. Нічого, бо комунальники ремонтами після прильотів російських ракет не займаються. Телефоном пояснює керівник керуючої компанії Петро Романюк. Говорити те саме на камеру категорично відмовляється. Не треба розказувати, що всі бідні, всі нещасні. Влада робить усе, що в її силах. Кримінал там знаходить двірника, і хай двірник дасть якийсь коментар. Тому давати коментар на камеру, ну я не готовий. Історія з дахом. Я не знаю. Кошти прийшли до будинку, може пройти 2, 3, 4, а то й півроку. З такої відповіді керуючого люди обурені, ба більше, нічого не кажучи про ремонт покрівлі, комунальники заборонили мешканцям самим наймати когось для будь-яких робіт. Тож люди розгублені і знервовані. Обговорювали з помічницею. Вона конкретно мені в обличчя сказала, що якщо ви зробите самі і будуть якісь документи і будуть чеки, нам ніхто цього не відшкодує. Чекайте комісію, а коли вона прийде, ми не знаємо, ми нічого не можемо зробити. Що комісія і не прийде, то пояснюють в райадміністрації, бо досить технічного звіту. Цей технічний звіт зроблено, він у нас є, і поданий відповідний проект розпорядження до Київської міської військової адміністрації, який зараз проходить процедуру погоджування. Ми максимально намагаємося пришвидшити цей процес. Зокрема, вже склали кошторис, щоправда, він ще має пройти експертизу. Попередньо на відновлення балок і шиферу цього будинку знадобиться понад 4 мільйони гривень. Гроші у столичній громаді знайшли. Ми змушені зняти кошти з будівництва укриття у школі 172-й. Тому що воно фактично ще не розпочалося, договір не підписаний, тому було прийнято рішення саме з цього об'єкту зняти кошти. Поки в райадміністрації документальна тяганина, пан Владислав лізе на горище і сапою поправляє плівку. Але це все марно. Щас вітерець і все. Ми не знаємо, що робити. Ми не знаємо. Ми ловимо ці дощові краплі, ці патьоки і якби в перервах між тусуванням цих тазиків чоловік телефонує по одному, по другому, по третьому телефону. Подружжя лишається в квартирі. Дочка з онуками переїхала до друзів, бояться, що стеля обвалиться. Очільник райадміністрації обіцяє. Якщо казати, дивлячись на попередній досвід, ми до початку опалювального сезону, це з 15-го приблизно, да? Що ми зробимо ці роботи. Я планую, що ми там до кінця жовтня маємо це зробити.
А ще поремонтують дахи і вікна у місцях загального користування і в інших майже 70 будівлях, які побили росіяни під час атаки 8 липня. На таке відновлення в столиці планують витратити понад 70 мільйонів гривень. Інна Горіненко, Олексій Євченко, Вікна СТБ, Марафон, Єдині новини. Російські користувачі YouTube почали скаржитися на повну зупинку відеохостингу. Під час спроби переходу на сайт YouTube з'являється повідомлення про відсутність з'єднання. Скарги надходять від жителів Москви, Санкт-Петербурга, Нижнього Новгорода та багатьох інших великих міст та обласних центрів. Нема тепер YouTube і в окупованому Криму. Саме цей ресурс залишався у Росії таким собі порталом у вимір свободи, бо там був доступ до зовнішніх джерел інформації. Після повномасштабного вторгнення в Україну YouTube заблокував багато про кремлівських каналів. Водночас працювали опозиційні медіа. Тож, російська влада вирішила прикрити цей розсадник вільнодумства і сповільнила на YouTube швидкість відтворення відео до 128 кілобіт на секунду. У 22-му році, нагадаю, з формулюванням «за екстремістську діяльність» у Росії заборонили Facebook та Instagram.